Понад 30 тисяч дітлахів живуть у лікарнях. Супергерої, які проводять дитинство в палаті, носять на руках пластирі замість наклейок, їздять не на велосипеді, а на візку, ходять на процедури, а не на класні години. Вони знають, скільки градусів становить нормальна температура тіла, але не знають, скільки градусів у прямого кута. Вони можуть перелічити побічні ефекти антибіотиків, але не вміють множити. Вони мріють стати рятівниками, програмістами, перукарями та мандрувати світом, а не лише коридорами лікарні. Ці діти мають право на освіту. І вони спраглі знань. Готові ними ділитися? Як навчати супергероїв? Це безкоштовний онлайн-курс для вчителів, які хочуть працювати в лікарні. У ньому ви навчитеся особливостей роботи з дітьми та отримаєте інструменти, які допоможуть подолати ваші сумніви та бар'єри. Станьте суперучителями для супергероїв.